В середині вересня я потрапив до міста Щецин і провів там один день, після чого поїхав до Берліну. А от що саме я бачив в цьому місті, я вам покажу в даному відео. Доброго дня, шановні пані та панове. І так, перша після карантинна подорож, і здійснив я її до польського міста Щецин. Зараз тут перебуваю, хочу вам дещо цікавого показати та розповісти. Зараз прямо я знаходжуся в одній з самих відомих локацій цього міста. Це Князівський замок. Перед 1124 роком на Замковій горі розташовувалося слов'янське городище з дерев'яним двором князя Вартислава І. Але початок кам'яного будівництва датується 1346 роком. А також від тих часів замок постійно добудовувався та перебудовувався в залежності від потреб влади, яка в той чи інший час панувала в регіоні Помор'я. Під час Другої світової війни замок зазнав значних пошкоджень. І те, що ми зараз бачимо, це вже результат післявоєнної відбудови, після входження Щецина в склад Польщі. Зараз в замку відбуваються вистави, лекції та інші культурні та мистецькі заходи. Отже, назва міста Щецин, звідки вона походить? Майже всі дослідники сходяться на тому, що назва міста має слов'янське походження. А от вже від якого слова вона походить, вони розперечаються. Це один із варіантів, що це від слова «щетина», другий варіант – це «щит». А ще один варіант, що назва міста походить від того, що місто розташоване на річці Одер, а річка Одер прямо в цьому місці, де розташоване місто, стікає до Балтійського моря. Потрапив до Щецина я, можна сказати, абсолютно випадково, бо спланував подорож та купив квитки за 2 дні до від'їзду. І це місто мене дійсно вразило просто відтоді, коли я зійшов з потяга та вийшов з будівлі залізничного вокзалу. Це просто неймовірно, як мешканцям вдалося зберегти надзвичайно цікаву естетичну німецько-прутську архітектуру кінця 19-го, початку 20-го століття, та не зіпсувати вигляд центральної частини міста комуністичними забудовами. А ще тут функціонує перший в світі кінотеатр «Піонер», який було засновано та відкрито в далекому 1907 році. Отже, слов'янське місто Щецин було приєднано до Польщі королем Мішком І і містом правив князівський шляхетний рід Грифітів. На довгий час Польща його втратила, і він був під владою, місто перебувало під владою і Священної Римської імперії, яка керувалася німцями, і під шведським управлінням, і під данським. А склад Польщі знов повернулося після Другої світової війни. І все, що ми бачимо зараз, все було абсолютно зруйноване на 70-90% союзницькою авіацією. І потім, після Другої світової війни, це все відбудовувалося фактично заново. В місті дуже багато костелів. Декілька з них почали будуватися там 12-го століття. Вони були дерев'яні спочатку. Деякі я не зміг потрапити, бо вони були чомусь закриті.
А деякі костели, здається, на зовнішній вигляд, що вони теж стародавні, якісь по тисячу років, але вони відбудовані на початку 20-го сторіччя і 18-му сторіччі. Справжня перлина сучасного Щецина – це будівля Щецинської філармонії. Вона була відкрита в 2014 році та виграла низку нагород на міжнародних архітектурних конкурсах. Ужиткова площа цієї будівлі становить 12 734 метри квадратних, а електрикою та освітленням цю будівлю забезпечила фірма «Осрама».